опалена, і вона десь вже годину часу палиться тут. І зараз ми виміряємо температуру, яка є в печі. Бачите, 403 градуси. Після того, як цей вогонь догорить, має бути приблизно 480. І тільки тоді я зможу поставити хліб у піч. Цей хліб ніколи не черствіє, так як черствіє з магазину. Він може стояти 2 тижні. Він ніколи не покривається плісінню, як з магазину на третій день. А чому? Тому що тут вмирають всі бактерії живі. Тому оця цвіль, вона просто не здатна проявитися. Якщо ви навіть погано помили руки під час майстер-класу, хтось може схитрив і не помив, тут не виживає жодна бактерія в цій печі. Тому хліб фактично стерильно чистий. Наразі, що хотіла сказати, що ніколи ви такого хліба не спробуєте з магазину. Тому що хліб на дровах, він зовсім має інший аромат, смак. І зовсім по-іншому дійсно смакує. Тому сьогодні ваш хліб, не знаю, чи доїде до Трускавця, дав би Бог, щоб доїхав, але, як правило, його з'їдають по дорозі діти, наскільки він смачний. Тому попрошу вас залишити хоч трошки для батьків, щоб спробували, де ви були і що ви робили. Наступне, що я хотіла сказати, діти, що у нас є ще дуже багато експонатів, і зараз ми пограємо в таку гру з вами, в загадки. Ми повідгадуємо, для чого ці речі існували для наших предків. І вже одна дитина задала мені запитання, що це за жук, так? Знала, що то жук. Скажіть, чи є у вас ідеї, що це за жук? Це, щоб підкорювати. Жук-рогач. Тоді діба. Ну, правильно, це жук-рогач. Але для чого він існував у побуті і як його використовували наші предки, скажіть мені? Такі робити підкови або бавитися? Підкови не дуже, бавитися також не дуже. Може двері підпирати? Ні. Не дуже. Прогнозувати чого? Ліфті ставати з печі. Я так і знаю. Чому? Як не ставати? А, підкапці. Отак наші предки використовували ці речі. Вони, правда, були двох видів – для багатих і для бідних. Якщо ця річ желізна, ви бачите, що вона велика, чавунна і дуже красива, то вона була у власності якогось пана. Якщо вона була в дереві, отакий жук, він був дерев'яний рогач, то це був для біднішої людини, яка не мала таких можливостей купити такого. Тому при кожній хаті на вході стояв такий жук, який допомагав роззуватися. Ми вже зараз таких не бачимо. У нас є ложечка для того, щоб роззуватися чи взуватися. А це набагато розумніший спосіб, до речі. Не нагинаєшся. Наступне, діти. Наступне. У нас є ткацький верстат, який надалі працює і тче тканину. Тому зараз я вам покажу, як люди давно створювали полотно. Я поставлю так з дітьми разом. У нас є полотно, яке виглядає отаким чудом. Я це зіткала сама за годину часу на такому апараті, яким люди користувалися давно. Такий ткацький верстат. Це така машина, яка займала півхати і робила тканину саме в осінній період, як сьогодні, коли було все позбирано з ланів, з городів, не було роботи в хаті, але було холодно на дворі. І всі сідали протягом дня і ткали таке полотно. І люди мали відповідно натуральну тканину в хаті, з якої пошивали собі одяг. Зараз я вам пропоную показати вам, як виглядали люди 120 років тому. Хочете подивитися? Yeah. Зараз ми візьмемо сюди пані Наталі. Конечно, в тому закладі нині не виділа, по хліб несила. Ходіть сюди, Наталі. У нас вони в прекрасній сукні, але зараз час поміняти цю сукню на дуже стародавню. Їй приблизно 120 років, вона з Кіровоградщини. Зовсім нам не з цього регіону. Розкажу чому. Тому що там були інші крої, і це називається крій, які давно люди вже винайшли ще до нашого приходу. Це були оверсайси, зараз називають таке. Бачите, це безрозмірний вид, який підходить будь-якій жінці. Його дуже легко вдягати, цю сукню, незалежно, чи вона висока, чи низька, чи трошки плотніша, чи худенька. Тому ми будь-яку жінку вдягаємо в цю сукню. Не було ще такої, щоб не влізла в цю сукню.
Тому дуже зручно. Ми зараз розглянемо, як виглядала жінка, як вона вдягалася щоденно, кожен божий день. Тому маємо такий, бачите, стрій української жінки. Так легко ми її вдягаємо, пані Наталю, дивіться. І зараз вона стає набагато вже яскравіша, ніж вона приїхала. Ви бачите, що є багато вишивки. Це одяг не буденний, це одяг святковий. І зараз розкажу вам, чому є тут такий виріз, чому він спереді. Тому що жінка була доросла і годувала діток в полі чи в хаті, нема значення. Для того, щоб легко було годувати, був цей виріз. Отак регулювався розмір. Тримайте, Наталі. Далі наступним елементом одягу була плахта. Вона працювала для того, щоб зверху одягнути поверх цієї сорочки. І ви бачите, що Наталя стає ще яскравіша, красивіша. Ну і приблизно, щоб ви розуміли, одяг, який буде коштувати в зборі весь на ній, це приблизно 20 тисяч гривень. Чому така ціна? Тому що цей одяг дорожчає з кожним роком, його стає все менше і менше, його не збільшується, його стає менше. І десь за тиждень часу вже ніхто не зможе його поміряти тут, він буде за склом. Зараз шиється репліка, така сама сукня, яку можна буде приміряти, вона буде сучасна вже, тобто, але на старий манер. Наступний елемент одягу діти – це крайка. Це пояс, яким підперезували жінку, для того, щоб вона стрункіше виглядала і рівніше ходила. В такому стані Наталя не може згорбитися, вона мусить стояти рівно. І тому був такий ще практичний момент. Далі у нас було багато намиста на жінці. І чим більше було намиста, тим вона була багатша і тим більше її любив чоловік. Бачите? Треба було продати цілу корову, щоб купити. Ні, ні, то не треба. Це для мужчини. Так. Останнє, що носила жінка, це хустку дітям. Одружена жінка після одруження не могла вже більше ходити з непокритою головою і мала вона на собі хустку. Хустка в наших селах, підгорицях безпосередньо, одягалася саме отак на молоду жінку, назад вкручувалася. Отак. Я ще пригадую, як я так само це робила бабусі, коли приїжджала на літо. І дуже було зручно підбирати волосся. Подивіться, яка красива Наталя, правда? Дуже красива, справді підкреслює жіночу вроду. І напевно, що Наталю, та, зараз ми підемо з вами ще, діточки, на майстер-клас по збиванні масла. Сьогодні наше завдання буде збити масло. І зараз ми всі вийдемо на двір, позбиваємо таким чудом масло, перетворимо клубок такого твердого, скажімо так, масличка, тому що тут залиті вершки. Всі ви попрацюєте, а потім ми будемо мати дегустацію масла. Ну і зробимо фотосесію з Наталею. Так.